Розстали в небеса бані церков, в одній з яких Воскресенський і охрестили Огієнка. Він пізнав нелегку працю, відчув тепло рідної землі і причастився любов'ю до України. Незважаючи на дощ, житомиряни прийшли на відкриття пам'ятника видатному літератору та церковному діячу Івану Огієнку. Для мене це визначний український діяч, який послужив українському народу достойно. В зв'язку з цим сьогодні відкривають пам'ятник. Переклав Біблію з грецького на українську мову. А яке відношення він має до Житомира і до цієї церкви? Митрополіт. Може, вон хай молодіж каже. Що до вас Огієнко? Глиба. Широкий політичний і релігійний аспект діяльності в ньому. Ми пишаємося Огієнко. Зараз не можу так пригадати точно. Берегиня нашої історії. Це митрополит Ілларіон. Він і письменник, і просвітитель. Це митрополит український. Ще він був священником і письменником. Для мене це дуже важлива особистість, постать, тому що я представляю коледж культури і мистецтва імені Івана Огієнка. Надзвичайно великий вклад як громадського діяча, державного діяча, тому що він був міністром освіти, міністром віросповідань. І, звичайно, його переклад Біблії – це надзвичайно важливий внесок взагалі в світову скарбницю культури. Людина Михайлівській зібралась сила селена, та не всі з упевненістю можуть сказати, хто ж такий Іван Огієнко, чому пам'ятник йому відкривають у Житомирі та чим ця постать видатна. Меморіал встановили, можливо, відсоток обізнаності про талановитих земляків зростатиме. Ніна Корецька, Катерина Умінська, телеканал СК1.